моя доповідь. Із темою відео матеріали до фільму «Депортація 44-46. Як джерельна база вивчення теми виселення українців з Польщі до УРСР у 44-46 роках». Презентацію. Фільм «Депортація 44-46», котрий, до слова, вчора був презентований в чергове, тепер вже на польській і закерзонській, в тому числі, землі в місті Перемишль, в Народному домі. Це проєкт, фінансований Держкіно України, який вийшов на екрани кілька років тому, але матеріали до нього збиралися ще довше. І я мав дотичність до збору матеріалів, конкретно запису свідчень разом із сценаристом цього фільму Тарасом Лазером. І вони були здійснені в лютому 2020 року в 5 областях України і представили наступний слайд, власне, всі названі неодноразово сьогодні землі. І врешті ми сьогодні можемо побачити, де це знаходиться на мапі. Тобто ми маємо Підляшшя, але депортації здійснювалися з Південного Підляшшя, званого Люблінським або, власне, Південним, теж з Холмщини в межах Люблінського воєводства. Любачівщини – це окремий субрегіон, котрий входив в 39-41 році до складу УРСР і взагалі Київ сподівався, що він і залишиться в складі України. Надсяння з містами Перемишль, Ярослав та іншими. І Правобережний Перемишль так само входив до складу УРСР. В 39-41 році Західна Бойківщина та Лемківщина. Західна Бойківщина в даному випадку виглядає дещо ширшою, ніж вона виглядала в 44-46 році, оскільки її східна частинка була частиною Дрогобицької області Української РСР. І в 1951 році за обміном території її було передано Польській Республіці. І, власне, ми коли з Тарасом проїхали, наступний слайд, цими 5 областями, то ми зустрілися із свідками депортації, а також їхніми нащадками з усіх названих регіонів. І де ми побували? Власне, ми почали з Рівненської області, село Ожидів, місто Володимирець, місто Рівне. У Волинській області це була зустріч в товаристві Холмщина. І там в основному ми записали, як розумієте, холмщиків та підляшуків. В Івано-Франківській області це була Коломия, де ми записали в основному надсянців, в Снятині лемків. І переїхавши в Тернопільську область, ми побували в Монастириськах, у селі Нагірянка, в місті Бережани та в місті Тернопіль. Наступний слайд. Це от старші пани родом із Бонарівки, Короснянського повіту. Бонарівка, як і декілька інших сіл, належить до так званої групи замішанців, які говорять лемківською говіркою. І дуже специфічна група, я дуже радий, що ми на цих панів натрапили. Їхні свідчення є надзвичайно цікавими, оскільки ці села, будучи оточеними повністю польськими селами, дуже швидко прийняли рішення про виїзд для найменших власних втрат. І, ну, можна сказати, що певним чином це їм допомогло, в тому числі
із тим, що їх було компактно розселено. Пане Михайло, їх було компактно розселено у кількох селах на Франківщині. Далі, слайд. Власне, тут ми бачимо одного з чолових лемків Андрія Талпаша, який очолював шоколадну фабрику «Світочі», багато в чому лемкам на загал допомагав. І дуже специфічний це був запис. Пан Андрій був в лікарні, в шпиталі, і ми трохи вразили були мешканців тимчасових і персонал, але його свідчення були надзвичайно цікавими. Також пані Галина Мастранська з Яслинського повіту Лемківщини. Тут я не показую, кого ми записали з Західної Бойківщини. Чоловік теж записаний в Снятині. І він уже народжений в родині виселених. Але не тих з 51-го року, а 44-46-го. Далі. Це найкраще, що ми записали. Ну, йдеться передовсім про пані Марію Стець з села Нагірянка Чортківського повіту. Повіту району, вибачайте. Заїхавши в музей лемківської культури в Монастириськах і поспілкувавшись із пані Вірою Дудар, директоркою, вона нам показала чимало в музеї, розповіла, але сказала, що вона їде на святкування столітнього ювілею лемкині в Чортківський район. І ми саме в той день потрапили на це святкування і почули, ну, скільки пані Віра говорила з бабцею Марією Говіркою, та повністю розкрилася, це, ну, слухати її надзвичайно цікаво. І ми в музеї вчора вивісили три короткі відео із цієї поїздки, в тому числі короткий уривок з того, як пані Марія розповідає свою історію. А власне, ну, розумієте, її виселяли вже досить у зрілому віці, більше 20 років їй було. Вона була заміжня. І в потягу під час депортації на Дніпропетровщину вона народила дитину, яка померла після приїзду на Дніпропетровщину. І це її якби повністю травма. Згодом, як і більшість переселенців в Польщі і лемків, які були розселені, ну, може, крім луганських і донецьких, більшість змогла перебратися на захід. І там теж є цікаві пасажі, коли пані Марія порівнює відношення східняків до них і відношення до них західняків. Ну, я тут не буду уточнювати, але це дуже специфічні порівняння. І теж пані Єва Смагула, вона з Ванівки, власне, на цій замішанщині, але також вона проживала у Нагірянці. Йдемо далі. Щодо надсяння, то ці два пани були дуже цікаві в тому сенсі, що Юрій Грицеляк народжений в Перемишлі, і він дуже багато розповідав про депортацію саме з міста, в тому числі греко-католицької курії. От батько його там працював, його свідчення теж безцінні, а Юрій Сузин походить з Любачівщини, з села, здається, Новий Люблинець. Я не знаю, які села люблять казати, що саме вони – це бандерівська столиця Закерзоння, але люблінці дуже часто присвоюють собі таке звання. Йдемо далі. Пані Галина Семеняк записана в Бережанах. Я був вражений, що там в краєзнавчому музеї існує непоганий відділ, присвячений власне культурі українців з Польщі. І саме там ми записували її. І пані Марія Магдалевич – це із групи надсянок, записаних в Коломиї. Далі. Щодо Холмщини і Підляща, то більшість ми записували у Луцьку та Львові. Львів все-таки залишається певною столицею для усіх
груп переселених з Польщі. І досить потужно там представлені теж хомщаки. А тут, власне, ми маємо колишнього голову товариства Хомщина Миколи Онуфрійчука у Луцьку і пані Анісія Петришин, яка вона постійно жила в Сокалі, але записували ми її в Рівному. Вона походить з села Верещин, історія її родини там варта блокбастеру, я давно знайомий з цією історією і дуже тішуся, що ми пані Анісію теж записали. Далі. Це, власне, львівські хомщики записані. Далі. Тут, перед тим, як я перейду до прикінцевої частини, я хочу сказати, чим, власне, ну, цей збір цікавий і важливий. Це 35 записів загальною вагою фото та відео 330 гігабайтів. Переданий Інституту національної пам'яті командою фільму «Депортація 44-46». І Інститут нацпам'яті надав нам копії в музей, тобто ми теж можемо з ними працювати. І Тарас намагався робити опитальник приблизно на певному однаковому рівні. І тому ми за один тиждень змогли побачити людей з цього пасу, від білоруського кордону до словацького кордону і побачити цю ретроспективу, як вона виглядає через, ну, ми записували це в 20-му році, тобто фактично 4 роки тому, в перспективі 75 років після виселення. І мені здається, що попри те, що дуже, знаєте, кажуть, що дитячі спогади, вони дещо викривлюють те, що... Але так чи інакше, ці люди дуже багато деталей розповідають. Ну, я буквально одну таку деталь скажу. Одна хомчачка сказала, нас переселили на Херсонщину під Азовське море, годували нас солоною рибою, я після того солону рибу не їм все життя. От. Тобто деякі такі речі дуже показові, які масками показують те, про що ми про важливість, чого ми говорили вже в першій частині конференції, про цю відтяту руку, про те, що так насправді без цієї гілки, чи цих гілок, можна сказати, звісно, українського народу, історія його культури буде неповною. І, власне, в рамках поїздки окремі переселенці надавали нам свої фотографії до фотографування, історії музею в Винниках і те, що сьогодні прозвучала ідея, очевидь, чергове створення музею культури українців з Польщі. Музей в Винниках активно працює на своїй території над повстанням такого музею. Поділився з нами матеріалами. І тут теж пан Філіпчук зі Львова, з Луцька, який написав книгу «Забужани», теж розповів свою історію родини із повіту Ленщина, який досить уже далеко від теперішнього кордону. Тобто це вже було реальний кінець пограниччя на той момент. Але він розповів, яка його родина була патріотична, українська, попри те, що от навколо вже фактично були польські поселення. І я гадаю, що ну, опрацювавши, Тарас почав уже був перед тим, як передати ці відеозаписи до УІМПА, окремих свідків переписувати, фактично, списувати. Ми це тут теж продовжимо. Я гадаю, що подальша робота надасть чимало нового, зважаючи на те, що певна частина записаних цих людей, в тому числі Марія, стець уже в кращих світах.